рамках програми «Діти Авдіївки» співробітники благодійного фонду «Об'єднання світових культур» знову завітали до прифронтового міста на Донеччині. У День Святого Миколая ми не могли оминути увагою Авдіївку. Усім дітлахам привезли солодощі. Навчальні заклади отримали від нас меблі та миючі засоби. Це вже наша не перша поїздка сюди, і до неї ми ретельно готувалися, аби кожна дитина у місті отримала подарунок. День Святого Николая – это такой светлый праздник детский, каждый ребенок ожидает себе подарка и внимания, и поэтому мы вот решили таким образом поздравить деток с этим праздником. Подарки распределялись согласно количеству детей в учебном учреждении и на всех, так чтобы хватило всем детям Авдеевки. Всего вышло 1862 подарка, что равняется количеству детей, которые на данный момент находятся в городе Авдеевке. Ми вдячні нашим партнерам, що допомогли цього дня зробити свято авдіївським дітям. Дякуємо благодійному фонду «Фудбенк» за солодощі та побутову хімію, а кондитерській фабриці «Міленіум» вдячні за шоколадки для усієї малечі. Діти від душі раділи солодощам і говорили про те, що вранці під подушкою вони вже знайшли подарунки. Коли я їхав в садик, мені під подушкою була конфета. Святой Миколай подарив лизинку, шоколадка, беседка. Він большой. Не принес? Дві сумки папа. Он принес мне орешковую конфету принес. А от більш старші діти, що навчаються у школі, вже знають, що Святий Миколай приходить лише до слухняних дітей. Святий Миколай – це хто приносить нам подарунки. Хто цілий рік слухняно слухається, він дає подарунки, а хто ні – лузинку. Крім цього, навчальні заклади Авдіївки отримали від нас миючі засоби. Вони завжди потрібні у господарстві. А шостій школі ще й пощастило з новими партами. Старим тут було років 50. Учні та вчителі зраділи новим меблям. 48 комплектів парт вже поставили у класах шостої школи. Прежние парты у нас не менялись, наверное, со дня основания школы 1962 года. Очень много парт стоит еще с тех времен. Конечно, они поддерживались, крашивались, но наши дети, родители и педколлектив очень, конечно, рады такому подарку новогоднему. Это самая большая школа в городе, школа номер 6, и поэтому начали обновление с нее, привезли 3 комплекта парт новых, заказали. Это первые шаги, скажем так, планируется еще, и следующим будут другие школы. Это все в порядке очереди. Цього дня наш благодійний фонд завітав до кожного дитячого садочка Авдіївки, аби привітати малечу. У дошкільному закладі номер 3 «Чебурашка» сплячим діткам цукерки ми поклали під подушку, аби відкривши очі, діти зраділи подарункам. І ми таки побачили щасливі дитячі обличчя. Тож, невдовзі благодійний фонд «Об'єднання світових культур» знову збиратиметься до прифронтової Авдіївки.